чорнобривце, квітко мого краю, повна сонця і земних щедрот. І від тебе, рідний наш, ми усіх вітаємо, бо в твоїм єстві увесь народ. Наш красний, руденький.
Добрий день, вельмишановна Козинська громада! Добрий день, трударі села! Дякуючи вашій праці, дякуючи тому, що ви не байдужі, що ви такі патріотичні, про вас тепер знають далеко за межами не тільки Миронівщини, не тільки області України, а навіть і там за кордоном. Але найбільше цінують вашу працю, вашу небайдужість, ваш патріотизм бійці на всіх фронтах, тому що ваші запашні оті борщі, супчики, печиво, все те, що ви готуєте своїми руками, вони оцінюють уже там, на полі бою. І дякуючи великій ініціативі великого патріота, волонтера Печенка Геннадія Михайловича, який разом із родиною зібрав навколо себе вас, як вчора ми назвали, жіночий борщовий батальйон, які за будь-якої погоди приходять, миють, чистять, труть бурячок, морковку, цибулинку, зелень, щоб вийшов отой борщик, щоб зробити той смачнючий супчик. А ще ж, окрім цього, скільки робиться, і плетуться шкарпетки теплі, щоб нагріти бійця, щоб йому було тепленько, печуться різні смаколики, робиться консервація, робиться тушонка, береться ота простинка, яку ще мама чи бабуся десь там сховала в запічку, тому що треба сплести сітку. Не сидять осторонь такої великої біди, яка прийшла в нашу країну, наші жінки, в першу чергу наші жінки, тому що вони розуміють, що на них тримається тил, на них тримається віра наших бійців в те, що вони знають, заради чого вони стоять там, на передовій. І ви знаєте, вчора, коли ми зустрічалися із жіночим борщовим батальйоном, я кажу, а ви знаєте, що ви всі називаєтесь волонтерами? А ми кажуть, так, да, кажу, волонтер. А що таке волонтер? Мені самі стало цікаво. Я зайшла в інтернет, зараз, слава Богу, є таке. І написано, волонтерський рух – доброчинна діяльність, яка здійснюється фізичними особами на засадах неприбутковості, без заробітної плати, без просування по службі, заради добробуту та процвітання спільнот і суспільства в цілому. Тож низький уклін вам, дорогі наші волонтери. А сьогодні кожен присутній у цій залі і той, хто не зміг прийти, ви всі є волонтерами. Люди, які добровільно віддають свій час, свою силу, свої почуття заради того, щоб допомогти іншим, щоб наблизити нашу перемогу. І зустрічаємося ми з вами сьогодні тут недаремно, тому що 5 грудня ще з 1985 року, згідно рішення ООН, було відзначено, що цей день, 5 грудня, буде Міжнародним днем волонтера. Отож, зустрічаємось ми з вами напередодні ще одного вашого свята. Тож, вітаю вас у цей передсвятковий день із вашим професійним святом. Всі-всі! Ну, яке свято без пошанувань. Тож, зараз до вітального слова я хочу запросити секретаря Миронівської міської ради Андрія Григоровича Скиденка. Доброго дня. Добрий день. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити Міжнародний день волонтера. Цей день можна назвати святом небайдужих людей. Волонтер – це той, хто протягує руку ближньому, хто надає допомогу. В Україні слово «волонтер» набрало нового значення в 2014 році, коли потрібно було дати відпір російській агресії. Тоді люди, прості люди, волонтери, були посередниками між військовими та народом. 24 лютого, коли знову російська агресія здійснила напад на нашу державу, люди, прості люди, доказали своєю допомогою, своєю роботою, працею, доказали, що наш народ ніколи не скориться, буде жити, процвітати. Шановні волонтери,
Хочу вас привітати святом, подякувати вам за вашу роботу, допомогу, яку ви надаєте. Побажати вам всім здоров'я, щастя, добробуту, затишку сімейного. Нам перемоги! Слава Україні! Ну, і, звичайно, Андрію Мироновичу, зараз випадає така почесна честь вручити подяки Миронівської міської ради за проявлену волонтерську ініціативу, щире почуття обов'язку, високий патріотизм, вагомий внесок у здійснення допомоги Збройним силам України та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера. Отож, на сцену запрошуємо Марусич Оксану Йосипівну. Будь ласка. Нагірну Ніну Микитівну. Іванівну. Thank you.
Людмилу Миколаївну. Тимошенко Наталію Віталіївну. Аплодуйте, аплодуйте, не купаєте сьогодні ваших аплодисментів. Платір Наталію Вікторівну, повертайте, щоб вас видно було. Я фото на згадку. Наталію Вікторівну, будь ласка. Тимошенко Віктора Олександровича. А чому ж не дома? Я не можу сидіти дома, коли потребуються мої руки. А які вони пісні співають? А які частівки? Якби я той там почув, вже б у нас не було проблем. Ну, а я хочу продовжити цю прекрасну церемонію пошанування наших волонтерів, наших патріотів, тих людей, для яких справді не байдуже те, що робиться в нашій країні. І хочу запросити на цю сцену волонтерку з великої літери. Хоча вона казала, я не волонтерка, я просто роблю свою справу. Депутата Київської обласної ради, ректора Білоцерківського національного аграрного університету Олену Анатоліївну Шуст та її співучу команду ансамблю «Паляниця». Щодо волонтерки з великої літери, тим не менше, бачу сьогодні Козинську прекрасну громаду, бачу своїх колег, бачу хороший потужний колектив і просто справжніх українців. І сьогодні, як було сказано Наталією Борисівною і паном Андрієм, що
Дійсно, на День волонтера і на волонтерів взагалі ми звернули увагу саме у 2014 році. Тому що дійсно це свято відзначається 5 грудня, так, як Міжнародний день волонтера. Але в першу чергу це наше з вами, Геннадій Михайлович, Юрій Іванович, всі волонтери, це наше з вами професійне свято. Це свято в першу чергу, повторюсь, бо на сцені було сказано паном Андрієм, свято небайдужих людей. Тому що, в першу чергу, не дивлячись на те, що ви волонтери, я волонтерка, ми всі волонтери в якійсь мірі в серці, в душі, не дивлячись на те, що ми за це не отримуємо ніяку винагороду фінансову, ми не маємо відпочинку, тому що ми 24/7, ми постійно на дзвінку і ми постійно в роботі. Тим не менше, це відповідальна і дуже потужна робота. І дійсно, як було сказано, повторюйте, святі, які даєте натхнення для того, щоб дійсно простягти руку допомоги своєму ближньому. І дійсно, ви ті, які в 2014 році, як ви сказали, пане Андрію, були одні з перших, які були посередниками між, як ви сказали, між військовим і народом. І дійсно, це були ті люди, і продовжуєте ними бути, ті люди, які завжди були підтримкою, до яких можна було завжди звернутися, і завжди вони допоможуть. Ви знаєте, мені було б надзвичайно приємно, Наталю Борисівну, що ви так сказали, волонтерка з великої букви, але мені хотілося б сьогодні і наголосити, і відзначити тих людей, які є в моїй команді. Це мої колеги, їх сьогодні не відмітили і не відзначили. Але це мої колеги, це мої друзі, це моя команда, це Юрій Олександрович Балацький. Олександрович Недашківський, це Наталя Володимирівна Болій, це мій шанований ансамбль «Паляниця» Білоцерківського національного аграрного університету. І ви знаєте, оте волонтерство, яке з великої букви, як наголосила Наталя Борисівна, воно б не було без оцієї потужної команди. Сьогодні, шановні мої волонтери, я преклоняю голову перед кожним із вас. Сьогодні я вітаю вас із вашим, ще раз повторюсь, професійним святом. І сьогодні я висловлюю вам глибокі слова вдячності. Це Геннадію Михайловичу, Юрію Івановичу, всім присутнім волонтерам. Сьогодні висловлюю слова вдячності тим, хто робить добру справу і допомагає саме тим, хто цього потребує. Ви знаєте, що допоки, я переконана в тому, що допоки житиме дійсно щирість, співчуття, доброта у серці кожного з нас, допоки буде жива Україна. І допоки буде жити весь світ, тільки в добрі, в мирі і в злагоді, і взаємодопомозі один до одного. Ну і звісно, як ведеться, як повелося вже і за традицією, я не можу залишити своє привітання без уваги мого ансамблю Білоцерківського національного аграрного університету «Паляниця». Геннадію Михайловичу, це в першу чергу квіти для вас, для ваших колег і для всієї Козинської громади. Ну і, звісно, пісня. Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я.
любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю легку годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддам. До серця сльози, я чую, Каїно, ти стоїш. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Ми гори і щастя єдині.
користуючись нагодою, сьогодні, перед тим, як приїхати до вас сюди на свято, мала зустріч із міністром освіти і науки Шкарлетом Сергієм Миколаївичем. Я говорю, запрошена сьогодні на святкування до Дня волонтера в свою рідну громаду Миронівщина, село Козин. Геннадій Михайлович, це для всіх волонтерів, це особисто від міністра. Його слова. Шана і низький уклін волонтерам. Друзі, ну а ми, звісно, рухаємося далі. Чекаємо перемогу, і я впевнена, що вона вже незабаром має бути, і надалі тільки в мирній квітучій Україні. Але розслаблятися нам не можна, тому що справ у нас ще дуже багато. От сьогодні буквально загрузили великий автомобіль, який поїхав на схід до нашого 23-го батальйону. Продукти харчування. Вони вже відписалися, що вже доставка продуктів відбулася. Сьогодні вночі, о 12:30 ночі, мені писав командир роти 23-го батальйону. Це мажор у нього, позивний. Він же отримав великі поранення, ви знаєте, напевно. Був на Львівщині, зараз ми його евакуювали вже на Білоцерківщину. Так, вже він ходить, він вже піднявся, вже він ходить на трьох, ще не на двох, але на трьох. Тим не менше, писав мені сьогодні о 12:00 ночі, пані Олено, все ж таки я як мужчина маю вам віддячити, зводить вас до ресторану. Які наші неймовірні військові, не дивлячись на те, що вони, тому що мені командири присилають, постійно надсилають фото, в бліндажах хлопці стоять по коліна в воді, ви, от Юрій Іванович, ви волонтери, їздите туди постійно, кожного тижня ви це бачите, тобто ви навіть на власні очі є свідками. І не дивлячись на те, вони є оптимістами. Вони вірять в перемогу, тому ми з вами, волонтери, маємо не здаватись і потужно працювати, і далі продовжувати 24/7. Я вам всім, нам всім бажаю міцного здоров'я, бажаю добробуту в ваших родинах, ні в якому разі не втрачати оптимізму. І ви чули останню пісню? Наша Україна непереможна, і наші українці – вільні люди і непереможні. Дякую вам. І до нових зустрічей. Дякуємо. Дякуємо, Олена Анатоліївна. Дякуємо, Паляниці, за такі чудові віншування, за такі пісні і за такі слова, які надихають. А я зараз хочу продовжити цю церемонію пошанування наших волонтерів. А хто такий волонтер? Це людина, як ми вже почули, робиться не за зарплату, не за посаду, а тому, що це є поклик душі. І іноді, коли ми бачимо, що та бабусечка несе 20 гривень, які для неї більше, як можна для декого з наших отих сильно багатих людей мільйон, а вона її несе, тому що каже, я повинна допомогти, я інакше не можу. Знає про волонтерську діяльність, тому що й сам є волонтером наш почесний гість, депутат Київської обласної ради Дмитро Олександрович Жукотанський. Я думаю, що зараз йому доречно сказати, як волонтер волонтером. Пані Наталія трошечки описала, що таке волонтер, тому ви вже розумієте, що це не ругательство. Слухайте, у нас два фронти, ви ж дуже добре це розумієте. Я хотів би, щоб ми всі були вдячні. Як для мене це така гордість після 24-го, наскільки змінилась Україна. Ті хлопці, які встали, і ті черги, які були в воєнкоматах, які доказували тим, що ми готові боротися за нашу незалежність. І, мабуть, ота незалежність, яка була просто на бумажках, і ця незалежність, яку сьогодні ми боремо, оце буде справжня незалежність. І дай Бог скорим часом.
сьогодні цей концерт, я надіюсь, ви розумієте, він призначений не просто для того, щоб подякувати, а щоб трошечки відволіктись, трошечки відчути ті емоції. Дуже хочу подякувати гурту «Поляниці», назавжди такі, такі наскільки душевні і ну, зачіпають, чесно. Чесно, як для мене дуже зачіпають ці пісні, і вони дуже весомі для сьогоднішніх днів. Колись я ще згадував, коли були ще там бабуся розказувала про те, наскільки там військові пісні зачіпали, мотивували. Сьогодні я оце розумію насправді, через себе пропускаючи, наскільки це дійсно мотивуючі речі. Я хочу, опять-таки, не в ругательство, а в шану волонтери. Ви всі волонтери. Мені дуже приємно тут знаходитися. Мені дуже приємно, що є різного віку люди, що вони, ви всі небайдужі, ви всі зацікавлені в нашій перемозі. Дивлячись, як Андрій Григорович вручав подяки, і які ви всі емоціональні, на такому підвищеному емоціональному рівні, наскільки у вас, я впевнений, що за нами перемога, я впевнений, що ви всі до цього, ми всі до цього рухаємося, ми йдемо дуже правильно. Я хочу вам за це дуже подякувати. Ваша небайдужість для хлопців на фронті – це сильна мотивація. Тому дай Бог здоров'я, дай Бог перемоги і мирного неба. Дякуємо Дмитру Олександровичу. Ну і хочу зараз запросити з великою повагою і низьким поклоном людину, яка представляє тих волонтерів, які не просто допомагають тут на місці, а вони відвозять. Відвозять оці борщі, відвозять оті маскувальні сітки, відвозять оту консервацію, і вони передають з дому душевне тепло. І радіють разом з хлопцями, які на передовій, що вони живі, що вони здорові. Коли відвозять ті передачі гуманітарні у деокуповані міста і зустрічаються із знеболеними людьми і дарують їм частинку свого тепла, душевного тепла. І коли сюди приїжджають і кажуть, ви знаєте, як добре, що ми сьогодні всі разом, як добре, що ми спільно можемо вирішити оці проблеми. Юрій Іванович, колісник, Юрій Іванович, волонтер, людина, яка їздить на фронт разом із Геннадієм Михайловичем, разом із керівником Сергієм, і вони знають, що то таке привезти вісточку із дому нашим захисникам. Дякую. 24 лютого, ви це пам'ятаєте, ні в яких снах, ніяких. Ми не думали, що у нас буде ця війна. Ми навіть не могли це представити, що колись наш братський народ нападе на нас. Перші бомби, перші дзвонки родичів з воєнкомату. Люди піднімаються і йдуть в воєнкомат. Ми кожен із нас думаємо, яким чином ми можемо бути потрібні нашій країні. Там ідуть хлопці молодші, там хлопці ідуть старші, але питання, створюється питання, що потрібні саме перше. Бронежилети, каски, берці. Ви пам'ятаєте перші неділі цього всього питання? І от тоді, виходить, наші волонтери, що з 14-го року, що сьогоднішній день близько, я чесно скажу, що їздив до 14-го року, але не так, бо так казав, тільки чисто відвозив. То, щоб ви розуміли, то була не та війна, що сьогодні, що до сьогодні. І тут стають отакі дівчатка, щоб ви розуміли, як Олена Анатоліївна, у нас є там Ліна Борисівна, Катя, ми її там називають. Це, щоб ви розуміли, їх можна ставити зам по тилу бригади, для яких нема ні міністрів, ні таможні, ні авторитетів, які пробивають усе на світі. Для них немає, я ж кажу, що їм одне слово потрібно. Ми знайомі з одною волонтером, вам так казати, у неї командир, один із підрозділів, я не буду називати десанту штурмової бригади. Михайлович знає, про кого я питання говорю. Вона одіває цілу бригаду, щоб ви розуміли, одіває, годує, кормить. І коли ми приїжджаємо, і це, щоб ви розуміли,
ну, дівчинка, не дівчинка, будемо так казати на цей. Ми навіть не можемо представити, що таке. І це, щоб ви розуміли, оце наші українці, оце те питання вас, дорогі наші волонтери. Коли стало, будемо так казати, горе в нас, піднялися усі. Піднялися і молоде, і ті дітки, ви бачите, що зараз на Миронівській громаді збирають у школах, дитячі садочки допомогу. Хай це буде коржичок. Повірте, будь ласка, це не дуже, це дуже питання, коли хлопці наші получають оці, будемо так казати, сердечка, носочки в тому кульочку, і повісять отой в ліндажі, оте, будемо так казати, малюночок, це зігріває, тому що він розуміє, це намалювала йому дитинка там чи зі Львова, чи з Миронівки, а десь у другому місці таке саме воно лежить. Получається, я скажу зараз за Миронівську громаду, за цей. Повірте, наше братство волонтерське Миронівське одне з найпотужніших у навіть в Україні. Я вам скажу, що було дуже. Тому що одні за одним підтримали, починали. Ну, я сьогодні буду без фамілії, ви самі знаєте це все питання. Дай Боже, після перемоги ми це все питання піднімемо і ще більше відзначимо цих волонтерів. Піднялися потрішку, потрішку, потрішки, і ті веренички, ті коржики, ті верення, як правильно тут хочу повторитися, ті бабушки несли по ті 20 гривень, по ті 100 гривень. Хлопці, оце питання ми. Будемо так казати, ми знаємо, що ви довезете. Ми знаєте, ми, чесно скажу, що чому так ми за Миронівщину, от ми з Геннадієм Михайловичем, Сергієм Чередником рішили, ми будемо допомагати ближче нашим Миронівським, усій громаді, хай вона буде, будемо так казати, за цей. Я розумію, ми всі українці, я розумію, що все ми будемо так, але ми знаємо, що отам, оце наші, будемо так казати, громаді, отуди ми довезли. І довозимо, повірте, ми не хвалимо себе. Самі точки, які є, будемо так казати, чи Сєвєродонецьк, чи Лисичанськ, це ми везли, скрізь ми довозили на самі передову. Тому щиро подяка вам, ще раз хочу подякувати від себе особисто, від нашого Михайловича, я думаю, ще скаже два слова. Хочу подякувати усім, нашому Чорнобривцю, Паляниці, всім нашим волонтерам, волонтерам із і маленьким, і похилого віку. Усім, кого ми не згадали сьогодні, повірте, будь ласка, усім щиро дякую. Я хочу і ще, будь ласка, я не знаю, це в сценарі записано, щоб ми піднялися і хвилиною мовчання ушанували тих загиблих наших хлопців, раді яких ми. Дякую. А всім нашим захисникам, які зараз боронять, і які зараз сидять, щоб ви розуміли, у нашому залі прийшов в отпуск Некрасу Міша. Міша, будь ласка, піднімись сюди. Некрасу. Некрасу Михайло. Наш захисник. Боєць, який приїхав до своєї родини на декілька днів відпустки, і сьогодні він став частинкою нашого свята. Це один із тих захисників, за вас. Міша служить на одному із самих різних вооружень, що є, на Хаймерсах, щоб ви розуміли. Все, ще раз вас святом. Слава Україні! Ми хочемо нашого бійця ще раз під ваші аплодисменти вручити ці квіти, нашу вдячність, нашу любов, наше тепло подарувати і завірити, що тил ніколи не підведе, не зважаючи ні на що. Ми будемо тримати тут тил, а вони там передову. Ми надіємося на наших хлопців, ми віримо в них, і ми розуміємо, що іншого шляху в нас немає. В нас є тільки перемога, і тільки так.
Хоча перед нашим оцим святковим таким зібранням з Геннадієм Михайловичем ми домовлялися, що він не буде виступати. Але не сказати для свого батальйону, для всіх козинчан, для всіх волонтерів, ну не можу я не запросити, не можу. Геннадію Михайловичу, також людина, яка знає, як то приймаються там, на передовій, оці наші дарунки, наші борщі, наше облаштування. І колись ми якось говорили, він сказав, та я не вмію говорити. А потім те, що лежало на серці, повірте, не вистачило ніякого ефірного часу, тому що воно тут, всередині, в душі. Геннадій Михайлович, до слова. До речі, на цій сцені, мабуть, не був вже років 15. Давно було. Значить, ну що, дорогі мої друзі, не боюсь цього слова сьогодні. Все ж таки, з першого дня війни казав і буду казати, що для мене з 24 лютого, да, допомагали ми в 14 році активно, але не до такої міри, як потрібно було. Значить, з 24 лютого люди для мене поділились на дві категорії. Люди, які небайдужі, які щодня допомагають. Я думаю, що всі ці люди в цьому залі. Тому я не боюся сьогодні сказати, дорогі мої друзі, продовження всіх привітань, які були сьогодні сказані із цієї сцени, хочу перш за все всім подякувати. Святом сьогоднішній день не називали. Коли ми пробували організувати це міроприємство, я казав, міроприємство, подія, ну не свято. Свято в нас всіх буде. Тільки після перемоги. Сьогодні хочеться от все ж таки, щоб була якась трошки позитив, щоб морально підтримати і, звичайно, подякувати всім цим людям, які сьогодні сидять в залі, і не тільки в залі. Адже от Юрій Іванович вже багато починав чи розказував про це. Волонтерський рух Миронівщини, мабуть, сьогодні нараховує, я для себе отак беруть, мабуть, уже тисячі людей. І ми сьогодні подякували тільки невеличкій частині тих людей, які сьогодні в цьому залі, які сьогодні щось роблять. Ну, таких людей дуже багато сьогодні. Це люди, які, коли ми кидали клич збирати овочі, збирати, фактично не було ні одного села з району, яке не відкликнулося. Мало того, овочі, фрукти, зелень везли люди з Богуслава, везли люди з Медвина, нагадуйте, люди везли з Канівського району, люди везли з Вінігородки, люди чули по людях і не було жодної небайдужої людини. При кожній поїздці наші, у нас вже чимало цих поїздок із весни, море людей, які зверталися до нас, привозили хто що може, ковдри, одежа, медикаменти, вареники, пиріжки, їжу любу. Тобто море людей. Це, ну, мабуть, не вистачило б десятка залів, щоб змістити всіх цих людей. Дуже-дуже багато. Я хочу подякувати не тільки цим людям, які сьогодні сидять в залі, оскільки в нас воно телебачення, то яке нас останній раз часом запрошують чомусь. Значить, я хочу подякувати всім людям, які підключилися, всі небайдужі люди. Всі люди, які сьогодні працюють і вірять, і надіються на перемогу. Всім вам здоров'я, всім вам тепла, всім вам терпіння. У нас ще до перемоги трошки потрібно нам всім працювати, працювати, працювати і працювати. Тобто ми ще сьогодні не святкуємо свято, ми просто хочемо всі разом цю. Да, ми хочемо сьогодні трошки, як казали ми, отдушину, от таку невеличку отдушину, щоб трошки люди, які. Ні, батальйон не втомився. Ні, завтра м'ясо. Так що сьогодні не надійтеся, завтра м'ясо. Хотів вже теж ще трошки зробити уточнення. Значить, дівчатка, коли оголошували, все говорила борщі, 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 борщі. Сьогодні, не про це я говорю,
Значить, сьогодні в залі в нас сидять і нагороджувалися, не нагороджувалися, видавалися подяки. Опять же, не будемо називати слово нагорода. Нагороди ми будемо нагороджувати, ми будемо пацанів, які приїхали, які воюють. Ми сьогодні ради них працюємо. Я хотів би сьогодні ще трошечки уточнити, що люди, яким сьогодні були винесені подяки, це люди, які робили не тільки борщі. Це Маслівка нам допомагала, активісти, постійно. При кожній поїздці не було такого поїздки нашої, не було такого нашого збору, щоб не долучалася Маслівка. Тобто вони робили все. Вони робили вареники, вони пекли пирожки, вони привозили ліки. Тобто просто трошки уточнення, бо вроді наче так, одні борщі, да? Ні, я вас не трогаю, ви мене молодці. На цей. Ну, була Маслівка, був Салів, дівчатка, Люда Сукайла з своєю командою, вони, можливо, хто не знає, в перші місяці повномасштабного вторгнення вони сутками робили тушонку. Тобто вони теж сьогодні, ми їх відзначаємо, була Ємчиха. Дівчаток сьогодні не бачу з Ємчихи, активні, Рая Прозора із своєю командою. Це ті, які десятки разів привозили по 20 відер вареники, які передавали хлопцям ми туди. І хлопці з радістю, як тільки казали, тільки бачили вареники, ці хлопці, вони зразу, що-що, а вареники вони їли всі. Так от я хочу, щоб це було не... І не тільки ті, що, знову повертаюся до того, подяка всім людям, які участвували. Кожна людина, яка несла відро картоплі, кожна людина, яка несла буряк, моркву. Були люди, які до мене дзвонить по сьогоднішній день, одна бабулька із Зеленьок. Я її в лице не знаю, але ми з нею друзі, ми з нею спілкуємося раз у тиждень. І вона дзвонить і каже, я вам буду раз із пенсії, я не можу вам приїхати допомогти, мені 78 років, я хочу допомогти, я вам буду аліменти платити, каже. Кажу, ні, аліменти платити мені не потрібно, це людина горить, людина горить. І таких людей сьогодні тисячі таких людей. Так от ще раз, подяка цим людям. Ну і далі, знову ж, не можу сказати, Юрій Іванович говорив вже звичайно, я хочу продовжити про хлопців, які наші сьогодні стоять на передову. Кожен день ми бачимо їх, чи в кожну поїздку ми їх бачимо. Кожна поїздка – це 20, 30, 40 точок розгрузки. Ми бачимо море наших хлопців, да, звичайно, їздимо по наших хлопцях, які з Миронівського громади, з Миронівського району. Ну, якщо зустрічаємо ми там Білоцерківський район чи Буховський, то це родичі. Тобто люди – це земляки. Так от, хотів би до всіх вас донести, опять же, зараз всім важко. Читаєш Фейсбук, читаєш, всі розказують, світла немає. Так от, нам не важко. Ми працюємо, ми маємо працювати. Важко нашим пацанам, які там. От реально тим хлопцям сьогодні важко. Ми сьогодні їх повинні морально підтримувати. Тобто, оцей вклад невеличкий нашій, який ми туди ми робимо, це дуже невеличкий вклад, але вони це відчувають, вони це розуміють, вони передають громаді привіт, і для них це тепло, яке ми їм привозимо. Коли приїжджаємо, ми з ними зустрічаємося, от для них це частинка дому. Чого ми туди їдемо? Для того, щоб принести маленьку частинку з дому, передачки з дому, район, малюночки, як вони реагують на малюночки дітей. Це ви не можете, не можна передати. Ми приїжджаємо через півроку, ті хлопці, до яких ми їздили ще колись там в квітні, в травні, а ті малюночки висять у них над ліжечками, десь в якихось їхніх бліндажах вони висять. Вони їх цінують не менше, чим борщі, чим вареники, чим все остальне. Це частина, як вони кажуть, це частинка, кожного з їхніх є діти, і це частинка дому. Ну і, звичайно, не можу не сказати я зараз, Юрій Іванович вже хвилину мовчання оголошував, не можу сказати за тих хлопців, які з нами немає. Море, багато хлопців, які сьогодні наших лягло. Ми знаємо, скільки людей тільки з нашого району, які там залишилися, які загинули. Мало того, вони продовжують гинути, наші пацани.
Вони ось сьогодні, ось Леся Федорівна, можна я це сцени? Нічого страшного. Ось сьогодні Леся Федорівна Шевченка мені передала іконку. Це іконка від дружини загиблого бійця, до якого ми ще їздили місяць назад, два назад, три назад. Ми йому возили вареники, ми йому возили. Сьогодні його дві неділі назад він під Білогорівкою за Солідаром він загинув в бою. От сьогодні його дружина передала нам отакі іконки. Це, мабуть, ми тепер всі повинні розуміти, заради чого ми працюємо, заради чого ми туди їздимо, заради чого кожен із вас, це робить. І кожен із нас це робить. Все. Ще раз всім дякую. Так що хотілося б, щоб тепер все-таки ми розуміємо, що нам продовжується мероприємство. Хочуть люди нам, тепер давайте будемо настрій трошки піднімати. Ще раз всім дякую. І ось мене попросили, щоб я запросив на сцену людину вірш. Я так розумію, ви хочете свій вірш почитати? Анатолій Дубняк, будь ласка, просимо вас. Коли я спитала вас, дякуємо Геннадію Михайловичу, дякуємо. Коли я запитала, кажу, ви Козинський, він каже, ні, я не з Козина, а скажіть, будь ласка, звідки я на той мікрофон? З Козинець. Будь ласка. Козинці. Це переясок Хмельницького району. Вибачте, я не вмію виступати, не вмію говорити. Так, хочеться сказати, тут було сказано, братній народ, дружній народ, всі. Ми це все пережили вже. Хай вибачають нас. У мене внук 4 місяці. Куди ти пішов? По спеціальності? На савушки? Ні, діда, я пішов в розвідку. 4 місяці я не маю ні дзвонка, нічого. Ми, каже, і бомжами були під Харковом, як випала можливість. Коли... Ето і вдома в нього 4-літня дочка, яка не може сидіти. Я трошки в історію кинуся своїми писульками. Вітер зі сходу. Тріскучі морози настали, щипають за щоки і ніс. Небіжна бабуся Олена казала, їх вітер зі сходу приніс. Біда, всі очікують бурі, і дзвони на сполох б'ють. Он чорні на сполох б'ють, он чорні хмари сунуть, зі сходу татари йдуть. Моя безталанна країна, ну що то за доля така? Ти вільною бути хотіла, ходила завжди в кріпаках. Твої волелюбні діти до волі хотіли прийти, та нікуди правди діти, їх гнобили східні брати. Петро, Катерина, Микола зробили усе, що змогли, щоб ти вже не встала ніколи, щоб кістки у землю лягли. Ось видно червоні загони. А що це за нова напасть? Це знову зі сходу, як повінь, надходить совєтська власть. Ідеш, працьовитий народе, в багно, як колись козаки, і має за це нагороду хіба що одні матюки. Сибір і колгосп, і голод вигублюють весь твій народ. Взамін маєш серп і молот, і з востока культура прет, і пісня вже майже забута. Горілка рікою тече, і рідної мови не чути. Хіба цього мало нам ще? Історія штука уперта, тут істина понад усе. Уважно дивіться, вже не вперше, щось вітер зі сходу несе. Дякую, пане Анатолію. Я думаю, що кожен відчув ці реальні.
рядки, поетичні рядки, які зачіпають заживе. І ми повинні розуміти, що ми не маємо права забути. Розумієте? Так, як ми це робили протягом століть. Ми не маємо права це забути. І ми повинні перемогти. Тим більше, що в нас росте таке патріотичне покоління, що коли ми робимо репортажі, я просто дивуюся, коли такі малятка, вони своїми маленькими рученятами видавлюють печиво і питаєш, для чого вони? Для ЗСУ. Коли ти приходиш на благодійні ярмарки у наші навчальні заклади, і там, ви ж розумієте, які гроші, це треба було спекти, треба було, може, кому купити, що зробити. І діти самі купляють і кажуть, чому? Бабусю, давай мені ще, це ж для ЗСУ. І збирають такі колосальні кошти. Уже віддавали, були 20, 30 тисяч, 80 тисяч. Вони не спиняються ні перед чим. Вони з нами, вони наше майбутнє. І от зараз я хочу запросити на цю сцену майбутнє вашого села, учнів вашої школи, які також готувалися до цього міроприємства. Бог не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах, в метро, там, де ми схиляємо коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України. За оперці солдатам став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, плаче він, йому теж болить. У Бозі нема перевіни, він той самий, кожну мить. Бог не виїхав з України, він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає. До останньої навіть битви буде поруч, не відійде. Чує кожну просту молитву, наша поміч, ім'я святе. Залікує народу рани, відбудуються знов мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла. Прилети до гнізда лелека, інші вернуться до села. Заспіваєш хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас. Пишаюся я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужнім волонтерським рухом, та як народ наш польовим. Непереможнім, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиний, як ніколи вільний, твердий, немов сталевий цвях. Тим, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам у конвої. Рідненькі, дякуємо вам. Хто день і ніч плете та шиє, то шкує, смажить та пече. Хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є. Волонтери – це справжній приклад доброти, людяності та безкорисливості. Спасибі вам величезне. Нехай усі ваші добрі справи невідмінно будуть винагороджені. Дякуємо. Дякуємо нашим дітям, дякуємо їхнім наставникам, вчителям, які піклуються про те, щоб вони росли справжніми патріотами. І як сьогодні вже звучало, ми зустрічаємося з вами не просто як на свято, тому що справді свято для нас буде потім, коли ми почуємо це величезне, таке, мабуть, немає порівняти з чим слово «перемога». Перемога. Перемога, яку подарує нам мир і спокій. Але я вам ще хочу сказати, що завжди у нашого народу, незважаючи на те, що століттями його гнобили, століттями змушували забути свій генетичний код, народ жив. І жив він саме в піснях, в думах.
передавалася його історія. І як Тарас Григорович Шевченко говорив, наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де люди наші, слава, слава України! Тож вітайте пісню на цій сцені і народний самодіяльний ансамбль пісні і танців «Чорнобривий». Славні соколи захисники,
вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою, їх чатує небезпека щодня. Сторона, слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малече на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання просі, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син кохані чи брат, через віт час, ми завжди чекаємо вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань час, ми завжди чекаємо вас. Захисники, ми піднімаємо до неба молитву, щоб ви поверталися додому живими і здоровими. Ми разом із матерями, які втрачають найдорожче свою дитину, плачемо. Ми радіємо кожній хорошій звісті із фронту. Ми печемо, варимо, сушимо, тремо, в'яжемо тільки заради того, щоб зустріти вас на цій землі. Чорні ночі в наші очі, наші згоді хворі стрічуть. Хай обійме стан дівочі, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я на бої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житті. Ще учора жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. І стріляв, і скоро стріла, я на бої подавала.
нам божиться, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тімато, Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її берегти. Бережу, я клянусь, відпустіть. Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач. Діток, я прошу, простіть, хто ж, як не я, захистить. Знаю, вам біль завдаю, знаю вже долю свою. Та Україну святу дітям своїм збережу. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь. Помилуй, дивись.
весь прогресивний світ поруч з нами. Вони не залишають нас в біді, і ми це дуже добре відчуваємо. Знаємо і дякуємо Польщі, яка прийняла наших біженців, мам із дітками, стареньких, які не могли тут залишатися. Знаємо країни, які допомагають нам усім. Ви знаєте, в одному інтерв'ю із американками, вони за походженням українки, але вже дуже довгий час, ще декілька поколінь тому, їхні родини стали жити в Америці. Вони, знаєте, як сказали, у нас в Лос-Анджелесі немає жодної вулиці, на якій би не було українського прапора. Просто немає таких вулиць. І ти відчуваєш оцю підтримку і розумієш, що ми переможемо, інакше не може бути. І звертаємося кожного ранку, кожного вечора, протягом дня і протягом ночі до Господа. Боже, допоможи нам стояти, допоможи, вбережи наших хлопчиків там, на передовій, допоможи нам відчувати оцю єдність, тому що Бог з України не виїхав. Тобі плече, то є Бог з нами.
журавлі летіли плином вечірнім небом над селом. А батько сивий, мати сива, дивилися небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, іначе сином обернувся, почувши голос під вікном. Ще просто не зумію болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів, голосить матінка за сином, а батько наше скам'яні, дивляється у небо синє, волосся хмар читає він. Ключ у небі журавлиний, махай їм з небес прямий, то не сім'я літа пташина, то наче янголи сини. Змушує нас плакати, переживати, але і закликає до того, щоб жити і вірити в життя. Україна легкий, нам круги розкинувся розмір.
сніжні передиви солов'я. Вийду помилуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Гляну далечу краї далекі, навкруги розкинувся розмай. А в небі летять, летять далекі, кличуть моє серце рідний край. Соловей співає на калині, пісня віде аж за небо край. Серце моє там, де Україна,
українська пісня, яка вона лірична і яка вона може бути трагічна. Пісня, яка з давніх давен несе історії нашого народу. Але ж не тільки пісня, а і танець, український гопак. Так, як готувались наші пращурі, наші козаки до бою, от які рухи в українському гопаку. А Полечка, яка була кожна в своєму селі, і до неї ставали від малого до великого до старого і танцювали аж до ранку. Thank you.
на-на-на-на. Стану вітром вільним, стану я рікою, візьму крило птаха, летіти за тобою. Тільки б, щоб ти поруч була зі мною завжди. Я лечу до тебе, чуєш, а ти чекай і жди. Я за тобою піду рікою, хоч на край світу знаю, знайду. А ми з тобою вогонь з водою, але окремо не можемо. Я за тобою піду рікою, хоч на край світу знаю, знайду. Я лечу до тебе, чуєш, а ти чекай і жди. Я за тобою піду рікою, хоч на край світу знаю, знайду. Тікав, як і від
закажеш розлюбить, в нім тільки ти, в нім тільки ти. Росте, цвіте, біля хати калина, росте, цвіте, та домою війду, живе, живе, в цій хатині галина, та я і я, все туди не дійду, живе, живе, в цій хатині галина, та я і я, все туди не дійду. Галя, Галя, ну таки ж вона, ге, наша Галя, а наша? Наська наша Галинка! Не хвалу нам, взагалі не хвалу нам. А вареники, Стану на крила мої строгі сирена, минулі дні вже не вернуть. Я зустрічав жінок коханих дорогих, першу ж любов не зміг забуть. Вже молоді літа пройшли, а все нехай, надії мрій не втратив я. Чекай, лівонь моя, лівонь моя, росте, цвіте, біля хати калина, росте, цвіте, та на мою біду, живе, живе, в цій хатині галина, та я ні я, все туди не дійду, живе, живе, в цій хатині галина, та я ні я, все туди не дійду. Одна родина зібралася, велика, справжня міцна родина. Росте, цвіте, біля хати калина, росте, цвіте, та на мою віду, живе, живе, в цій хатині галина, та я ні я, все туди не дійду, живе, живе, в цій хатині галина, та я ні я, все туди не дійду. Ваші оплески Галині і Галинам. Дивлюся в небо синє-синє, на то лося жовте нарясні.
ж здана Бог благословляє, зозуля щедро роки нам кує, бо Україна дух козацький має. Були ми, будемо і зараз є. Ми не можемо, інакше нас не простять наші діти. Тож разом до перемоги, спільно, як сьогодні в цій затишній залі, яка нагрілася просто від ваших оплесків, від ваших сердець, від вашого тепла. Дорогі наші, любі наші, ми так хочемо з вами вже зустрітися під отим великим словом «перемога» і разом співати, танцювати, зустрічати наших захисників. Ну і сьогоднішню таку концертну програму підготували учасники народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». Керівник танцювальної групи Олександр Присяжненко, будь ласка, вітайте, вітайте. Хормайстер та художній керівник нашого колективу, заслужений працівник культури України Людмила Голубенко. Ну і звичайно, сьогодні ми всі були разом з вами, всі разом в єдиному пориві до перемоги. Слава Україні! Слава! Я хочу від всіх нас присутніх вас подякувати. Це такий чудовий, прекрасний колектив за таку змістовну програму. Це правду кажуть, що нам якась отдушина. І не дай Бог, хай дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам здоров'я, щоб ми всі були, як тако, боролися й далі проти тих рашистів,
обіцяємо, що ми й далі будемо допомагати Збройним силам України.